Враження і бліц-висновки, пане Сергію, давайте почнемо з вас, з того, як Україна готується до 30-ї річниці. Що вам впадає в око більше всього? Ну, во-первых, не вся Україна, судя по всему, первое лицо больше всех готовится. Мне вспоминается по поводу проведения парадов, что сказала несколько десятков лет назад Голда Мэр, которая была не самым глупым премьером. Она сказала, за такие деньги я куплю лучше лишнюю технику. Кстати, я там вот слышал, прозвучало название «Байрактар». Это на правах рекламы они будут показывать турецкую технику или как? То есть, на мой взгляд, это какой-то атавизм непонятного прошлого. Слово парады. Вообще, ну просто непонятно. Тем более за такие деньги, тем более при таких условиях абсолютной непрозрачности. Я уже молчу о том, что там пустили Бурмаку, не пустили Бурмаку, Грин-Грид пустили или не пустили. Уже, мабуть, не пустили, можна констатувати. А от, ні, ну, діло в тому, що Грін-Грей, так, кстати, не сильно-то туди стремились. Ну, судячи з їхніх висловлювань, вони трохи в іншій бік. Ну, послушайте, у них популярності хватает, і денег хватает, і чого раді. А от другое діло, що, знаєте, в этом проявлении можна сказати следующее. Точно так же, як полмільйона наших сограждан вдруг лишили права вибору. От. Ви про кого? Тих, що живуть поблизу лінії розмежування? Так. Да, які просто не обрали собі мерів і селищних голів? От просто рішили, що можна їм не давати голосувати. А зачем їм голосувати? Так це ж Путіна треба давати. Ну так, а вони 24 серпня, 23-го, що будуть відчувати, от за вашим розумінням? А що вони до 24-го відчувають? Це люди, які поражені в гражданських правах. Ну, то есть, їх, по суті, лишили части гражданства. Их, по сути, лишили части суверенитета. Тобто цю личного незалежність вони не так вже і відчують, по суті. Ну, вони, скоріше всього, відчувають свою повну залежність.